Підсумкових дистанційних іспитів чекають понад 30 учнів Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Заклад до атестації нового формату готовий. Майстер виробничого навчання в Вайбері проінформує учнів групи і поділиться посиланням за графіком проведення кваліфікаційної атестації. Також проведе інструктаж, як працюватиме з цією програмою. Однією з умов ДКА є виконання пробних кваліфікаційних робіт на розряд. Як за правило, це проходить в передостанній день практики на підприємстві. Ну, так як зараз карантин, ми його будемо проводити дистанційно. Теж дистанційно. Тому практика учнів у нас вона майже в повному обсязі виконана на підприємстві. І я думаю, що ми благополучно проведемо державну кваліфікаційну атестацію. У нас, на щастя, небагато було груп, які повинні були зараз провести випуск. Дві групи зуміли відпрацювати навчання. Це група Криворізького навчально-виробничого центру перукарі і група міжрегіонального центру підготовки військовослужбовців, теж перукарі. Вони захистилися 30 березня і 4 квітня. А ось одна група електромонтерів Криворізького центру професійної освіти металургії і машинобудування буде по плану захищатися 30 квітня. Та що робити з тими, для кого виробнича практика повністю або частково припала на період карантину? Якщо перенести її у дистанційний формат, неможливо через особливості професії. Відповідь є у листі, роз'ясненні Міносвіти. Пропонуємо здійснити оцінювання результатів виробничої практики із врахуванням результатів виробничого навчання та проміжним оцінюванням роботодавцями рівня кваліфікації випускників закладів професійної, професійно-технічної освіти. Євген Клусовський, Костянтин Сологуб. Цей день.